Триває відбудова 4 багатоповерхівок, які були пошкоджені внаслідок російських обстрілів і в Запоріжжі. З наступного тижня планують провести тендери і на відбудову ще 5 висоток. Про це і не лише, власне, про це ми говоритимемо із Юрієм Малашком, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго вечора. Обов'язково з вами поговоримо далі про відбудову, але почати я все ж таки хотів з оперативної ситуації. Ми знаємо, що Запорізьку область обстрілюють практично щодня. Що у вас зараз там, яка ситуація? Ну, на сьогодні у нас ворог обстріляв 153 рази. Здебільшого це були артилерійські озброєння, також застосовував як і безпілотні літальні апарати, РСЗВ, також і застосовував 8 разів авіаційні керовані бомби. На щастя, у нас постраждалих немає. Тоді давайте далі про відновлення. В Запоріжжі, як я вже сказав, відновлюють зараз кілька будинків, пошкоджених ударами росіяни, планують відбудувати ще кілька. Розкажіть, будь ласка, більше про це, на якому етапі ці роботи, чи будуть вони завершені до настання холодів? Ну, це найголовніше наше завдання, і як наказав нам президент України, ми маємо до опалювального сезону зробити так, щоб дахи і фасади у нас були вже вигнані і були зроблені. Зараз на деяких навіть будинках у нас вже і внутрішні роботи проводяться, тобто ми рахуємо, що можемо встигнути. Але ж розуміючи, що у нас повітряні тривоги дуже тривалі і на добу в середньому десь 10-12 годин, а буває 14 годин на добу. Це тільки повітряні тривоги. Тому, але ми будемо старатися все зробити, щоб наші мешканці повернулись додому. А як щодо ситуації на тимчасово окупованій частині області? От там нещодавно окупанти провели фейкові вибори, і Центр нацпротиву повідомив, що місцеві жителі їх здебільшого проігнорували. Вам що відомо з цього приводу? Так, це дійсно. Здебільшого вони проігнорували, але й були такі випадки, коли наших українців гнали, вибачте, але це так, під дулами, автоматами, і показували, де треба голосувати і за кого голосувати. Тобто ті фейкові ствердження Російської Федерації, що у нас там дуже, у них, точніше, дуже були великі відсотки на приходу на вибори, це все фейк, дійсно так. Напередодні у вас, наскільки мені відомо, відбулося засідання Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові, і на ньому йшлося, зокрема, і про виклики, пов'язані з деокупацією. Які саме, розкажіть, будь ласка, і які ще теми піднімали на цьому засіданні? Ну, багато тем було, саме найголовніше, але ми вибрали саме такі кричущі, які маємо зробити в найближчий час. Це саме найголовніше, це і робота з ВПО, це робота з Збройними силами України, допомога Збройним силам України. Це і ті виклики, при яких необхідно зробити стабілізаційні, фільтраційні заходи. Це саме після деокупації. Ми знаємо, що у нас вже 5 населених пунктів було деокуповано, але все ж таки поки ми не можемо туди зайти і відновити органи державної влади, бо там ці населені пункти постійно під обстрілами. Були також і пов'язані питання щодо опалювального сезону, проблемних питань щодо з електроенергією і так далі. Тобто максимально хотіли і обговорили все те, що необхідно, і з чим, і з якими викликами будемо стикатися в найближчий час. Розкажіть, будь ласка, про підготовку до опалювального сезону. Чи все йде за планом, чи буде у людей тепло? Так, все у нас йде за планом. Якщо ворог не буде нас так щільно обстрілювати і особливо об'єкти критичної інфраструктури, ми вже навіть зараз вийшли на 87% готовності. Тобто до опалювального сезону ми будемо готові на 100%. А як щодо можливих нових ударів по енергосистемі, як ми бачили минулого року, наскільки область до цього готова? Я маю на увазі, яка ситуація з забезпеченням альтернативними джерелами живлення, як просувається ремонт пошкоджених уже об'єктів енергосистеми?
Так, він відбувається, це саме найголовніше. Більш того, ми робимо все так, щоб встигнути до опалювального сезону, зробити і укрити ці об'єкти енергетичної системи. Але також ми розробляємо і інші, крім альтернативних джерел, і інші майбутні підключення, які можуть бути у разі атаки Російської Федерації на нашу енергетичну систему. Угу. А як щодо навчального процесу, як він відбувається в області, яка ситуація з укриттями в школах, в дитсадках? Розкажіть, будь ласка, про це більше. У нас прийнято рішення з 1 вересня, у нас навчання дистанційне. На жаль, дистанційне. Чому? Тому що у нас лінія фронту в 30 кілометрів, особливо від Запоріжжя, 30 кілометрів. Тому ракетні атаки, таких як С-300, балістичні ракети, на жаль, ми поки що не можемо їх збивати, але і тому і прийнято рішення щодо дистанційно. Але ми просуваємось в тому ж також, щоб якомога побільше відновити наших укриттів в школах, в дитячих садочках. І над цим питанням ми працюємо кожного дня. Ще хотів спитати щодо дітей. Наскільки нам відомо, зараз у прифронтових районах області відбувається обов'язкова евакуація дітей. Як відбувається цей процес? Чи багато людей відмовляються евакуюватися? Чому? Ну, у нас було 54 дитини станом на зараз, у нас вже 12 дітей залишилось в сім'ях. І це дійсно примусова евакуація у двох наших районах, Пологівського і Васильівського району. Але процес іде, у нас відмови були, але все ж таки нам вдалося разом з поліцією і з органами місцевого самоврядування говорити людей. Здебільшого, чому відмовляються, це нерозуміння, куди їдуть. Але у нас все підготовлено. Ми навіть їм показуємо фотографії, куди, як будуть вони забезпечені, яка гуманітарна навіть допомога буде їм надана. Тобто процес триває, я думаю, що скоро ми це все зробимо. А можна про це докладніше? Як їх забезпечують, яку допомогу їм надають, де їх розсіляють, хто це фінансує? Ну, саме найголовніше, що це місця, такі хаби для сімей, де є все, тобто для нормального проживання, і не тільки, навіть з холодильниками, з електричними або газовими плитами і так далі. Щодо гуманітарної допомоги, разом ми як і з місцевою владою, так і з нашими міжнародними організаціями надаємо всебічну, а саме там і постіль, і всі перші речі необхідності, які також і матраси, також і ліжка, тобто все, що необхідно для цього. Також ці наші пологівські та васильівські хаби, вони забезпечують їм і юридичне супроводження, тобто і надання статусу ВПО, і отримання тих чи інших, наприклад, є такі люди, які просто виїжджали без документів, їх немає ні паспорту, нічого. Тобто організації такою роботою також. Пане Юрію, я вам дуже дякую, що приділили нам ці кілька хвилин свого часу. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.